звільнити того чи іншого директора ДТРК, ну, практично неможливо. Приклад наведу такий, теж як тільки вона призначила, ми протягом тижня звільнили директора Луганського ДТРК. Звільнили, ну, прописано було за порушення балансу, що в рамках контракту там такого терміну сепаратизму, само собою, не було. Але, власне кажучи, за сепаратизм, за українофобство, за антиукраїнську позицію. І ми його відсторонили буквально це через тиждень, він потім пішов в суд і в судні поновився. Ну, єдине, що поновився він якраз, коли прийшов назад, то захоплено луганською компанією, відбулося, власне кажучи, не вдалося управити. Але будь-який з така сама по Запоріжжю подібна ситуація. От ідуть суди, поки що наші юристи відстоюють цю позицію. Але от звільнення за без якого рішення суду, без рішення силової структури і так далі, він однозначно потім відбудеться поновно. Однозначно, по всім структурам. Так зроблені ті контракти. Ми зараз всі вже нові підписуємо по-іншому, з іншими вимогами, але це таке є ситуація. Що стосується Луцька. Ми бачимо, що ситуація на сьогодні не може бути такою законсервованою, як вона є. З одного є вимоги громадськості, є медіаспільноти, але частково у вас там своя специфіка на Волинщині медіаспільноти. Друге є колектив, ну, зараз розповісти те, що я маю тут звернення, там було з великим перелікальним підписів. Тому контракт завершується чи кінець вересня, початок жовтня. Ми будемо йти на конкурс відкритий. Тобто завершується контракт, складається повноваження, оголошується конкурс, буде введено в конкурсну комісію представники медіагромадськості Волинської, представники волинської влади. І таким чином цей конкурс буде, ну, як з усіма атрибутами конкурсу, з бізнес-планами, з творчою концепцією, змінами і так далі. Оце таким буде відкритий. Оце будь-хто з журналістів, ми завжди запрошуємо телекритику, стоп-цензуру, спілки наші журналістки. Оце буде проведено. Мені здається, якраз буде найкраща, в принципі, відповідь, а кому далі тим займатися.